Доброго вечора всім. Питання адміністративної реформи на сьогоднішній день досить таке актуальне. Актуальне по одній простій причині, що більшість населення, як нашого вже бувшого району, так і всі інші наші краяни, не розуміють, що таке відбулося і як воно буде виглядати далі. На сьогоднішній день не можна остаточно сказати, чи це добре, чи це погано. От, тому що є завжди плюси, є завжди мінуси в любій справі, яка починається. Тим не менше, можна констатувати факт, що в Тернопільській області сьогодні, після виборів буде три райони. Це Тернопільський район, Чортківський район і Кременецький район. Якщо підходити чисто географічно, то можливо це правильно, тому що один район на півдні області, один в центрі області, один на півночі. Але об'єднання всіх, все об'єднання населення в ці райони може ще постати інше питання, чи на часі все це зроблено. Думаю, що ще не на часі, виходячи навіть з того, що не зрозуміло, які повноваження будуть мати районні ради. На жаль, не проведено змін ні в Конституцію, тому на даний час можна і констатувати питання, що є якісь непорозуміння в законодавчій базі. От. Але тим не менше нам потрібно жити, працювати і, звичайно, що питання повністю сьогодні ще відкрито. Спочатку була добровільна, а зараз це вже примусова реформа. Бо спочатку громади мали можливість самі зареєструватися з своєї волі і розвиватися як громади, так? А тепер це вже на законодавчому рівні. Хто не встиг в перший поїзд або всередині, або в останній вагон, то тепер мусить сідати в інший поїзд. Що дала реформа як така, яка адміністративна? На мою думку, багато позитивних речей. Громада сама формує свій бюджет, дохідну частину, і раціонально використовує її. І якщо взяти по Тернопільській області, є дуже багато успішних громад, які скористалися можливості на той період часу, які давала держава. Окрім того, були різні європейські гранти, які отримали величезні кошти на інфраструктуру, їх майже не пізнати. І разом з тим вони навчилися формувати свої бюджети, ефективно використовувати. І Требухівська громада, Олег Михайлович, заскочила останній вагон. Дивіться, за невеличкий період часу, наскільки вона змінилася. Чому? Тому що головою громади став господар, не політик, а господар. Він три рази подвоїв наповнення бюджету, почав ефективно використовувати кошти на соціальну інфраструктуру. Міняється село, каналізація, водопостачання, дороги, школа, амбулаторія, садик, адміністративний будинок, на слідуючий рік басейн, стадіон, тенісні корти. Оце є приклад, якою має бути громада, коли голова, господар, і коли громада і депутати, які обрані, контролюють використання ефективних грошей. Я наводжу тобі просто приклад. І, звичайно, візьмемо золотий потік, так? Тут гірша ситуація, тому що обрали людину відповідальну, але, на жаль, вона менше має харизми, менше має знання, менше має розуміння всього цього, так? І вони там скористалися якоюсь підтримкою, але дуже мало, тому що треба стукати. Хто стукає, хто подає себе, хто пропонує себе, пропонує свою ідею, свій розвиток, хто показує, що ти успішний, і тоді грант чи інвестор заходить в громаду, тому що ти стукаєш, хто стукає, тобі відкриває. Погоджуюся з вами, з тим аналізом, який ви привели, з тими прикладами. Звичайно, що це є великий позитив. Якщо брати безпосередньо по місту Бучичу, чи могла бути створена громада Бучицька? Так, могла бути створена.
Але для цього потрібна була воля перших осіб. І вони мали би бути в цьому, на мою думку, зацікавлені. Тому що це є акумулювання. Звичайно, що не треба там переживати за свої робочі місця, за ті посади, які ви займаєте, і так далі. А їм це було невигідно. А виберуть? Звичайно, що чи виберуть, чи не виберуть. Тобто, а ще маємо трошки часу досидіти свої терміни і так далі. Тому тут я з вами погоджуюсь. І погоджуюсь особливо з питанням інвестора. Ви, напевно, що Петро Іванович не пам'ятаєте, але я пам'ятаю, десь, напевно, що це вже 10-річної давності, та ні, більше, десь 15-річної давності розмова з вами, коли ви мені таки привели приклад, що ви, перебуваючи в Німеччині, йшли своїм знайомим, і знайомий привітався до одного з тих, хто йшов на зустріч. І ви його потім запитали, а хто це такий, що ви так до нього вітаєтеся і так далі. Так. А це є той, каже, хто створює робочі місця. Це роботодавець. Так, це той, в кого ми працюємо, тому ми завжди до нього з повагою відносимося. От ви розумієте, не знаю, чи це, можливо, наш менталітет, чи це така українська якась там жаба. От, але чомусь інколи люди думають, що та людина успішна, яка щось в своєму житті створила, не раз вони так негативно до цього ставляться. Хоча я переконаний на 100%, що всі мають можливість займатися тим, що вони люблять і що вони вміють. Дивися, я розумію людей. І взагалі я розумію, чому це так. Тому що я, коли приїжджаю в Голландію до фермера, я бачу, ще рисунки, фотографії не було. Прапрапрапрапрадід там, перша ферма. Потім так по порядку, потім вже пішла фотографія. Існувала приватна власність. Це передавалося з покоління в покоління. Цивілізовано. Прийшла комуна. Вона все забрала. Хто вмів читати, хто вмів писати? Ідейний, того на Соловки, на кар'єрі, він мав загинути. З господаря зробили куркуля і вивезли, будую Росію аграрну. Причому забрали все задурно. Мені прадід розказував, що Петро жили при Австрії, жили при поляках, жили при руському. Не вір руському, бо руський завжди надурить. Він забрав раз в 39-му році, потім прийшов німець, німець нічого не забрав. Німець, наоборот, дав корову, але потім маєш віддати ялику чи бика на ту суму на м'ясо. Розводь. І коли ти дав, заплатили тобі гроші. Дід каже, так, довжину, висоту, ширину виміряли, розрахувалися, пішли. Руський йшов назад в 44-му році, знов задурнувся, забрав. Оце є руський мір. І він, оце приватну власність. А як ми, Олег, виховувалися? Згадай, Радянський Союз, як нас вчили, розумієш? Взагалі, це робилася русифікація України. І добре, що ми на Заході зберегли свою культуру, мову, що ми зберегли свої традиції, і разом з тим потім це передавалося і на Центральну, і на Східну Україну, де її найбільше русифікували. Чому це? Напевно, це тому так. А Олег Михайлович, ти був два рази головою районної ради. От ти формував свій бюджет, ти його ефективно використовував, я пам'ятаю. А чи я хоч раз впливав на формування твого бюджету, чи я хоч раз пхався в бюджет, я тільки його наповнював. Жодного разу не було такого, аби я пхався до бюджету. Чому? Тому що я з бюджету нічого не брав, я тільки давав до бюджету, Олег Михайлович. Ти можеш це ствердити? Звичайно, що можу це підтвердити, і дійсно це відповідає правді. От це і є правда. От, Петро Іванович, будучи дві каденції головою районної ради. Хочу сказати, не знаю, чи то час міняється, чи то час міняє людей. Але буквально тому 5 років зовсім інший був підхід. Стояло питання не як розподілити кошти, а як їх туди наповнити. Велась розмова і з вами, просилось. Пояснювалось, велась розмова з іншими підприємцями, до яких я дуже з повагою завжди відношусь, до всіх,
Тому що вони створюють робочі місця, вони дають зарплату, вони дають кусок хліба тим людям, які в них працюють. Тобто вони дбають не тільки про себе, але й дбають про тих, хто працює в них. І тому, звичайно, що ні. Тому що є багато було різних питань, які було потрібно, напевно, вирішити інколи і оперативно. От кожна людина має свій досвід в житті. І добре, коли цей досвід використовується на добро. Нести для людей добро, довіряти людям, і тоді люди будуть довіряти тобі. Оце таке магічне слово «довіра». Довіра, так. Довіра до сім'ї, довіра до суспільства, довіра до влади, довіра до суспільних інституцій. Напевно, на тому тримається і держава. На довірі, правда? На цьому тримається все. І сім'я тримається на довірі, і спілкування, і колеги тримаються на довірі. Бо інколи слово, коли ти там довіряєш людині, це важливіше, ніж там підписаний любий там договір і так далі, і так далі. Тобто, треба бути правдивим по житті. Треба використовувати той багаж, який ти несеш за спиною, от, і ділитися ним, показувати приклад. От, і тоді буде успішність. А інакше це шлях в нікуди. От, ну, така моя думка. Бучачане, ви вибираєте голову громади, вибираєте депутатів. От ми запропонували Лепака Івана. Чому? Я можу сказати, як людина, яка кожний рік дає на розвиток села, міста кошти, я виділяю порядка 20 мільйонів гривень щороку на підтримку там різних заходів, на підтримку бідних, на підтримку артистів, на освіту і таке інше. До мене звертається дуже багато людей, я завжди стараюся допомогти. Так? І кожний голова сільської ради чи міської ради до мене звертається, я можу сказати, як хто використовує ці соціальні гроші, які дається. Один каже, дай мені готівку, а я собі там все зроблю. Другий каже, ти переведи мені на ту фірму. А так як Іван Лепак, він приходить зразу з бюджетом і каже, дивіться, Тримач, я оці гроші хочу використати на то, на то, на то, на то. От, будь ласка, смета, бюджет. Я передивився. Бачу, плитка, бруківка по такій ціні, як я ставлю, як я беру. Тобто нема жодних накруток. Тобто він ефективно, цілеспрямовано вкладає ці кошти в розвиток. І коли прийшлося, скажу, а хто би міг бути головою, аби об'єднав малих підприємців, середніх, великих, аби він їх не сварив, аби він тягнув до себе, аби він раз в місяць з ними всіма зустрівся, а він зробив такий сніданок з чаєм, кавою. Аби він знайшов 5 кращих, знайшов 5 гірших, сказав, слухайте, платити маємо всі. Давайте по чуть-чуть підтягуйтеся. Тому що, дивіться, от ваші грошей я ефективно використав. Я зробив то. Я поміг бідним. Я побудував то. Я думаю, що ця кандидатура, вона би була об'єднавча, яка би об'єднала всі партії, всі підприємці, всіх людей. Саме основне, щоб була згода і щоб була довіра. Олег Миколаївич, як твоя думка? Ну, я, наприклад, можу сказати свою історію, коли я познайомився з Лепаком Іваном. Я вже перебував тоді головою районної ради, ну, знав Івана як працівника в відділі земельних ресурсів, як хорошого працівника, тому що інколи люди звертаються, не розуміючи, які повноваження в органів місцевих, ну, і зверталися до мене, як до голови районної ради, щоб допомогти, там спірні були питання по межі, по землі. Ну, звичайно, що ніхто не Бурдер Кінг і не знає всіх, як то кажуть, питань. Тому часто ми залучали працівників, які би допомагали нам в цьому, але справедливо і чесно. Одним з них і був якраз Іван, ще коли працював в відділі земельних ресурсів. І коли його обрали сільським головою, пам'ятаю, він прийшов до мене і каже, Олег Михайлович, ми хочемо робити в дитячому садочку ремонт. Ну, з чогось треба починати. Будемо починати з дітей.
для дітей покращувати умови. Як ви дивитесь на те, щоб були там додатково виділені кошти з районного бюджету на сільську раду, ну, щоб була можливість десь цей. Я, звичайно, що таку ініціативу підтримав, але поставив одну умову. Нема ніяких заперечень, але в першу чергу я хочу побачити, скільки ви можете виділити з свого бюджету сільського і яка буде підтримка від громади. Тому розпочинайте. Коли вже буде якийсь етап пройдений, звертайтесь, підійдемо, подивимося. Так, пройшло буквально там невеликий період часу. Вони Іван Іванович, Іван Михайлович, може, де будете проїжджати, заїдьте, ми вже от почали такі-такі роботи. Ну, думаю, їду, подивлюсь. Приїхав, бачу, зроблено. Є робота, є результат. Ага, ми за ці кошти сільської ради те зробили. Тут люди вже от придбали, там плитка була і так далі. Плануємо ще то і то. Ну, звичайно, що в такому випадку хочеться допомогти такій громаді, такому голові, тому що ти бачиш результат. Я тільки одне був сказав, кажу, Іване, ти молодий голова, ти молодий, розумний, перспективний, вірю, ще в ті часи. От, повірте, я за дві каденції та всіх голів сільських знаю. От, різні були питання, різні були допомоги, виділяли ми кошти не в одну сільську раду для допомоги. От, хто чесний, хто хотів щось для громади зробити, він ці кошти використовував для розвитку громади. Ну, а хто хотів собі збільшити зарплату в вигляді премій і так далі, ну і так поступали, тому що ми коли виділили, вони є розпорядники коштів, вони своїми рішеннями сесії приймають це все. От, тому я і казав Іванові, Іван, дивись, бо саме основне, щоб ці кошти були на благо використані. Я переконався, другий приклад привожу. Маємо історичні замки, вони нам залишилися в спадщину. Стоїть питання, їх треба зберегти. Завалити саме легше. Коли постало, було питання колись ще раніше, щоб Бучицький замок передати такі організації, як замки Тернопілля, яка фінансується з обласного бюджету, з державного бюджету. Тобто там є кошти, в місцевих бюджетах завжди бракує коштів. Не так це все просто, як хтось розуміє, чому не зроблено те, чому не те. А де брати кошти? Ви скажіть, де їх взяти, ми беремо, але це має бути все законно. І в свій час була велика помилка дуже, що Бучицький замок небередений був якраз до цієї новоствореної на той час організації. Але так само, коли підійшов момент і звернулися до Івана Івановича як до голови, що ми хочемо взяти під Замочківський сільський замок, він також приїхав, як ви дивитесь на то, і кажу, звичайно, що передавайте. Передавайте. І ми бачимо результат на сьогоднішній день. Так, ніхто не відновив замок, його не так просто відновити. Це треба. Але дуже багато зроблено, є результат. Та є де принаймні зібратися людям. Я з задоволенням туди з дружиною приїжджаємо, коли проводяться от ці святкування от в селі під замочок. І, звичайно, що приємно. Значить, правильний зроблений крок. Олег Михайлович, дивіться, дуже багато. Тобто можна проводити позитивні приклади, і я довіряю. Я довіряю цій людині і вірю, що він в правильному напрямку поведе нашу громаду. Дуже багато бучачан цікавиться, чому ми не зберегли район. І опоненти звинувачують в тому мене, Миколу Володимировича. Я хочу сказати, бучачани, я все робив, що від мене залежить. І в кінці кінців я навіть склав повноваження депутата обласної ради знак протесту, що таки Барна пообіцяв, але не виконав. Спочатку було три райони – Чортків, Тернопіль і Кременець. Я взяв австрійську карту, тоді були повіти. І прийшов до Степана Степановича, кажу, Степан Степанович, подивись на карту. Як колись будували дороги, мости, залізні дороги, інфраструктуру, вокзали. Дивися, не треба нічого видумувати. Є 14 районів, може бути 3, 4, 5, 6. От було колись 5. Це лише 5, так як колись було. І кожен скаже. Бо дуже багато є обіжених, що не лишили під Волочиський, скажімо, що не лишили Зборівський. Бо з 14 має бути 3 або 5 або 6. А ти скажи, дивіться, я взяв австрійську. А австріяка любили всі люди, тому що він відкрив українські читальні.
Він був господар, він робив все на совість. Цісар на Західній Україні брав шлюб. Його любили люди. Бо він до українців відносився по-людськи. Українці мали свою церкву, вчились, говорили по-українськи, мали свою культуру, і він шанував українців. На жаль, Барна спочатку пообіцяв, потім дав задню, аргументуючи, що мусив бути госпітальний округ, і, бучачи, лікарня розкидана, і ні. Я зустрівся з Богоєнком. Є наше СПТУ. Я кажу, Володя, дивися, є незагружений, незаповнений агроколедж. Якщо б ми тобі віддали один корпус, плюс один гуртожиток, і ви би поділили ту матеріальну технічну базу для того, аби зробити лікарню там, в одному місці. Він каже, мушу переговорити з колективом. Через тиждень зустрівся, каже Петро Іванович. Якщо це для того, аби зберегти район, ми згідні. Це було його вольове, сильне рішення. Поїхав я з тим. Зібрав я депутатів, активістів, приїхали ми до Барни, 12 чоловік сіли. А він пообіцяв добре. Але, на жаль, пройшло півроку, документи не дали на Бучачі. Появилися бережани. Я тоді підключив Романа Ващука, посла Канади. Запросив його в Бучач, запросив в Барну. Сіли разом. У мене вдома. Почали говорити. І Роман Ващук, його ж предки з Бучача. Батько був керівником сільськогосподарського кооперативу в Бучачі. І він каже, Бучач мав перше магдебурзьке право. Він завжди був повітом. Це не тільки історичне місце. Далі, по географії, дорога з Франківська йде через Бучач на Тернопіль. Монастириськ, Бучач. Ми доєднали Золотопотіцьку громаду. Я домовився з підгайцями. Все сходилося. Олег Михайлович, на жаль, ми з Миколою Володимиром зустрілися з Уляною Супрун. Уляна спочатку була проти. Ми її переконали, що ми зробимо в одному місці лікарню, вона буде найсучасніша. Я навіть 12 мільйонів гривень давав на ремонт своїх жертв, аби зробити це в одному місці. І коли депутат Пінь встав за Збаразький район, каже, люди, що ж ви робите? Частину Збаразького району йде до Кременця, частину йде до Тернополя, частину йде до Бережан. Ну як можна ділити район? Є родинні зв'язки, є інфраструктурні зв'язки. Або беріть до Тернополя, або беріть цілого до Бережан, або цілого до Кременця. Степан Степанович сидів ззаду. Каже, Степан Степанович, бачите, оце ваша реформа. А він каже, ви ж депутати проголосували. Я кажу, депутати, встаньте, хто за це голосував рішення? Ні один не встав. Я в знак протесту, я склав свої депутатські повноваження. Я робив все, аби район Олег Михайлович був. На жаль, мав бути Бережанський. Але в кінці вийшло райони три. Мусимо з тим змиритися і рухатися далі. У мене стоїть інше питання. А що керівники за 5 років зробили, керівники району зробили те, щоб цей район залишився? Так, робили ви, робив наш народний депутат Люшняк Микола Володимирович. А от що вони особисто робили? Пам'ятаю, постало питання було, коли вже дійшли такі слухи, тому що ніхто це попередньо не говорив, що забирають податкову від нас в Теребовлю. Піднімаю питання на сесії. Люди добрі, та схаменіться. Та тільки відреставрували будинок, на який потратили колосальну суму грошей, який міська громада за 1 гривню віддала державній структурі, така як податкова інспекція. За 1 гривню. Ну, так законодавство говорить, так і зробили. На сьогоднішній день, для того, щоб створити в Теребовлі, потрібно затратити знов кошти, щоб зробити ремонти. Чому не можна було це відстояти? А як Фрейд міг піти проти Барни? Вони ж одні партії. Це треба було поїхати в Тернопіль, це треба було закликати центральне телебачення, так? Так. Так, і показати, пояснити, щоб це побачила ціла Україна. Що як? Ви зробили, такий ремонт колосальний. Ви зробили таке приміщення, так. Ви забираєте.
А це цілонаправно робилося. Забрали прокуратуру, забрали пенсійний, забрали цей. І це до того йшло. Ну добре, так вже сталося, нехай так буде. Чому не ініціюється питання, щоб це приміщення повернули назад громаді? Раз воно вам не потрібно, якщо тут тільки знаходиться невеликий відділ, там не знаю, який там зараз штат до 15 чоловік, я думаю, що в будинку, який на Майдані Волі чи на площі Волі, ще можна знайти 4 кабінети, щоб їх розмістити. А даний будинок передати назад громаді. Я думаю, що нової влади, хто би вірив, що підтримують наші люди, наші земляки Івана Івановича. От, але оце, що я сказав за приміщення податкової, за нього потрібно буде поборотися. Нехай повертають назад громаді, раз воно вам не потрібно. Я думаю, що ті депутати, яких оберуть наше населення, так, то й голова, вони раціонально його використають, тому що не можна в даний час розкидатися такими будівлями, і потрібно їх раціонально. Олег, чи це буде? Я від довіри йду депутатом обласної ради. Як кандидатом, поки що, як до обласної ради. Чому? Я думаю, що вже зав'язав з політикою. Але коли Микола Володимирович прийшов і каже: Петро, от дивися, не піду ні з Кличком, не піду ні з Порошенком. Тому що я розчарувався в цьому. Це місцеві вибори. У нас є група «Довіра», я зареєстровую партію в області, і вона ще зареєстрована в Полтаві, Олег Михайлович. І я дав згоду. Чому дав згоду? Це небагатий хлопчина. Він не має статків. Але зато він має добре серце, і він щирий українець, і старається робити для регіону, для України дуже багато. І йде гарна команда до районної ради від довіри. Йде хороша команда, ти йдеш теж до району. Йде хороша команда в Бучацьку громаду. Голова Лепак Іван. За підтримки довіри йде Ковдрин Олег. І за підтримки від довіри йде Кусь Іван, це по Золотопетівській громаді. Бучачани, прошу підтримати цих людей. Значить, ці люди є дуже серйозними людьми, вони будуть працювати на громаду, вони будуть працювати для того, щоб бюджет наповнювався в 5-6 разів більше, щоб це був бюджет не проїдання, Олег Михайлович, а щоб це був бюджет розвитку. Вони будемо спільно залучати, створювати робочі місця, аби в Бучачі жило не 8 тисяч чоловік, а хоча б жило 28, щоб тут була робота, щоб люди не виїжджали, щоб в селах була робота, щоб була інфраструктура і таке інше. Але тим треба жити, бути холериком, мати здоров'я і бути розумним. Розуміти, що таке бюджет, як його наповнити, як ефективно його використати. Маємо приклад Требухівцях. Став не політик, а став господар. Обираємо Бучачі господаря і обираємо господаря в Золотому потоці. І цей Бучацький край буде далі славетний і буде процвітати. Повністю з вами погоджуюсь, Петро Іванович. Коли я мав зустріч з Миколою Володимировичем, а ми з ним трошки були і скоріше знайомі. Знайомі по такому одному випадку, та який я можу і всім сказати, не роблю ніколи з цього секрету. В свій час покійний мій друг, колега, можна сказати, один з кращих моїх друзів, Михайло Сличенюк, коли попав в біду, я думаю, всі люди наші пам'ятають ті рейдерські захоплення, які відбувалися. От. І, звичайно, що була вже така безвихідь, до кого звернутися, хто допоможе. Так, спасибі великі від його імені і від себе особисто всім волонтерам, воїнам АТО, які прийшли, які підтримували, які не давали можливість це зробити. От, але це було ситуативно, була підтримка, так, погоджуюсь. Але що далі? І от запитав мене покійний Михайло, хай з Богом спочиває,
Ну, а якби ми от до Люшняка я би звернувся, як ти думаєш, чи підтримує він, чи не підтримує? Я кажу, та звертайся, ти простий чоловік, кажу. Ну, знаєш, що це проста людина, і звертайся, я думаю, що підтримує. І він підтримав. Він підтримав своїми зверненнями в прокуратуру генеральну, в Службу безпеки. Звичайно, що він не міг вирішити те питання. Жорстко, так. Він взяв це на контроль. Принаймні, він не дав можливість тим, хто це хотіли цим заволодіти, форсувати це все. Воно, принаймні, затягнулося в часі. Інколи час грає на плюс. От. Тому, звичайно, що я в цьому побачив порядність. І коли він... Коли ми з ним зустрілися, от, він запросив мене в команду. На жаль, законодавці так нам прописали виборчий кодекс, ну, що мусимо ми йти від там, політичних партій, бути представлені ними. Ну, можливо, це в такому тренді європейському, так як і в Європі, так як в більш таких демократичних країнах. Нехай буде, попробуємо, але, звичайно, що ще є дуже багато запитань. От, і до самого виборчого цього процесу, який відбудеться 25-го, і до підрахунку голосів. От, тому що, ну, можна прогнозувати, що дуже багато бюлетенів все-таки буде спорчених. Ну, щоб було менше спорчених, значить, ну, зрозуміло, що буде 4 бюлетені. Буде вибір голови громади, буде вибір депутатів місцевої громади, тобто міської ради буде вибір, буде бюлетень з депутатами до районної ради і з депутатами до обласної ради. Згідно нового нашого кодексу, який вже вступив в силу, по якому ми зараз будемо і обирати от на місцях депутатів, потрібно буде проголосувати за політичну силу. Так, ну, в нашому випадку за довіру. Ну, звичайно. За довіру і уважно звернути увагу, під яким номером в цьому ж самому бюлетені від кожної політичної сили буде мінімум 10 чоловік, можливо, десь менше, але, як правило, 10 чоловік кандидатів від цієї політичної сили. Тобто у нас буде по Бучицькій громаді 3 округи, так. Значить, одні 9 депутатів. 8 і 8. 8 і 8, так. Ну, від кількості квоти мається на увазі, який склад буде самої громади, кількість депутатів. Ми просимо, так. Проголосуйте за тих депутатів. Кого ви знаєте. Кого ви знаєте, але які яким він є по черзі. Якщо оце якраз і відрізняється, отут буде саме більше запутано. Тим більше, саме від позначення буде дві клітинки. Дві клітинки. Чому дві клітинки? Тому що могла би бути одна, якщо би було тільки там до 9 депутатів. Якщо 10, якщо поставити цифру 10, значить треба дві клітинки. Значить треба поставити, наприклад, там 1 і 0. Тому, коли ви будете голосувати за депутата, який перший в списку, так, ви повинні поставити 0-1. Потім другий в списку 0-2. Я думаю, ми ще звернемося, ми візьмемо бюлетні і розкажемо вже більш детально. Ну, звичайно, щоб пояснити все-таки людям. Пояснимо. А люди вам вибирати. Тільки вибирайте конструкторів, а не деструкторів. Вибирайте тих людей, які створюють робочі місця, які створюють додану вартість, які платять податки, які люблять Україну понад усе і які йдуть в ногу з Україною. Роблять її кращою і багатшою. Дорогі бучачани, земляки, в першу чергу хотілося б закликати вас, щоб всі прийшли на вибори. Не потрібно ними ігнорувати, потрібно все-таки зробити свій вибір. І дивіться уважно, звичайно, складні вибори, складні бюлетені, але голосуйте за тих, кого ви знаєте. Кого ви знаєте з позитивної сторони, голосуйте за тих, хто несе добро в житті, тим, кому ви довіряєте, і за тих, за кого вам буде не стидно. І пам'ятайте, що коли ви зайдете в кабінку, і там ніхто не бачить, що ви робите, то голосуйте так, як вам підказує ваше серце. Ніхто не має права на вас тиснути, лякати і таке інше, тому що ви є вільні люди, ви є українці. Голосуйте за кращих, вибирайте кращих, щоб ці люди, які ви оберете, служили суспільству і робили наш край набагато краще, прославляли Україну. Дякую.